А если мы живем, знаете, как шваль, как дрянь, когда мы пьем, когда мы не ходим в храм и ничего не делаем, мы получаем то, что мы заслуживаем. Это жесткие вещи. Та не вже. І це не вирізали з федеральних телеканалів? Та це ж найбільш влучна заява від пропагандистів, яка цілком і повністю характеризує усіх росіян. Ох, і цікаво ж на болотах було цього тижня. Тож вмощуйтеся зручніше і про все поговоримо. Вітаю, мої незламні українці. Це проєкт «Зна постукали» та я, Інна Набок. І сьогодні я вкотре покажу вам, яким інформаційно насиченим був цей тиждень. І як росіяни атакували нас не лише ракетами, але й фейками. Та якими були ці дні на болотах? За ці дні ми всі, как общество и каждый из нас по отдельности, повзрослели. Потому что все объединились, все как-то молча начали вот делать то, что должны были делать. От ви подивіться на нього. Береш і навіть оком не моргне. Бо про яке таке об'єднання він каже, якщо на Росії після теракту в Крокусі величезний бунт назріває? І я про це теж вам зараз детально розповім. Та спочатку нагадаю, усі ці цинічні заяви, якими московити протягом всього тижня пробували дно і погрожували не лише нам, але й НАТО та країнам ЄС, вкотре підтверджують, що Росія – країна-терорист, яка несе загрозу для всього світу. Та розпочну, звісно, з погроз у бік України. Бо найцинічнішими були заклики пропагандистів стерти з обличчя землі українські міста Харків та Київ. І ось як все це було. А не повинно бути ілюзії. 48 часов всім покинути Харків і поквартально чортові матері. От не треба більше нічого говорити. Любі наші проявлення взаєморозуміння, браті, сестри – воспринимается ими как слабость. Все наши уже здесь. Все, кто нам братья, уже здесь. Они нашли способ перейти границу. И они покинули. Объясните мне, почему вообще Киев стоит? Почему этот нацистский город до сих пор стоит? Мать городов русских давно захвачена врагами. Они нацисты. Они лавру захватили, они осквернили все святыни. И народ Киева это легко воспринял и предал. Сначала память о Великой Отечественной войне, потом православие. Что еще они должны предать? Тим часом бункерний виступив із новими зухвалими погрозами на адресу НАТО. Мовляв, у разі використання літаків F-16 протиповітряних сил Російської Федерації з аеродромів третіх країн, вони стануть для країни-агресорки законними цілями. Якщо вони поставлять F-16, об цьому говорять, вроді пілоти готують, я думаю, що ви це розумієте, як ніхто інший, краще інших. Эта ситуация на поле боя не поменяет. И мы будем уничтожать их самолеты так же, как мы уничтожаем сегодня их танки, бронемашины и другую технику, в том числе систему залпового. Но, конечно, если они будут применяться с аэродромов третьих стран, они для нас становятся легитимной целью, где бы они ни находились. И F-16 еще и являются носителями ядерного оружия. И это тоже мы должны будем учитывать при организации боевой работы. І поки Путін та його бридкі посіпаки брязкали зброєю, росіяни почали активно обговорювати, що їм робити з мігрантами. І цілком ймовірно, що на болотах найближчим часом можлива внутрішня фундаментальна війна проти мігрантів. Бо після теракту у Крокус-Сіті-Холі росіяни почали ще більше і ще лютіше ненавидіти мігрантів. А ті, в свою чергу, росіян. После теракта в Крокус-Сити-Холл и политики, и простые граждане стали обсуждать и задумываться о том, что же нам делать с мигрантами и миграционной политикой в целом. Во-первых, что делать с учетом, для того, чтобы мы понимали, кто, как, зачем
и в каком количестве приезжает к нам в страну. Ну и во-вторых, что делать с контролем для того, чтобы миллионы приезжих не становились проблемой для десятков миллионов жителей страны. Вообще интересно, что сразу после теракта в социальных сетях писали, что у преступников, выходцев из Средней Азии, российское гражданство. Позже в МВД это опровергли, это иностранцы, мигранты из Таджикистана, к пребыванию которых, кстати, на территории нашей страны есть вопроси. І запитань, судячи з усього, багато. Бо навіть на тимчасово окупованих територіях Херсонщини розпочали масову перевірку громадян Таджикистану після теракту у Москві. Ця перевірка стосується всієї етнічної групи, яка проживає на окупованих територіях. І, звісно, є наслідком масової страти росіян у столиці. Если это не контролировать, то это создает угрозу национальной безопасности. Какую? Мы только что видели в ходе вот этой ужасной трагедии в корпусе Сити-Холле. Но и это еще, между прочим, трагедия, это далеко не предел тому, что происходит. Потому что, например, скажем, в московском регионе огромное количество мигрантов, в том числе нелегальных, сосредоточено. А столица – это центр принятия политических решений. И здесь, как раз, так сказать, как в любой другой столице, как бы, вопрос безопасности, он является особенно важным. Нам же постоянно рассказывают только про деньги. Деньги, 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 деньги. Вот, мол, так сказать, если вы хотите, чтобы было так и сяк, как бы, да, вы должны с этим мириться. Но это, во-первых, крайне опасно с точки зрения, как бы, да, политической. И, кроме всего прочего, мне кажется, далеко не всегда обосновано с точки зрения экономической. Тож зараз Кремль ходить по тонкій лінії, намагаючись задовольнити прихильників війни, обіцяючи жорсткіші дії проти мігрантів і водночас намагаючись запобігти зростанню напруженості в суспільстві. Дякую, на що обращати увагу? Вы знаете, вот обычным людям, вот на знаете, что обращать внимание? Простую вещь скажу. Обращайте внимание на ваших соседей, кто живет рядом с вами. Быстро приехали, быстро уехали. Люди непонятно где работают. И не надо думать, что если ваши соседи – это семья, включая ребенка, это 100% не террористы. Адже члени мусульманських меншин складають значну частину російських солдатів, які воюють і гинуть на фронті. А мігранти з Центральної Азії забезпечують значну частину робочої сили, яка підтримує російську економіку і взагалі ланцюг військового постачання. І бункерного це влаштовує. От знаєте, коли я слухаю наших, такі люди везде є, в будь-якому обществі, коли я слухаю патриотов, в том числе тех, кто говорят, что Россия только для русских. Знаете, у меня чувство тревоги возникает. Почему? Потому что, если иметь в виду, что у нас 190 этносов проживают на территории страны, и некоторые национальности представлены миллионными народами, миллионными. Как только мы начнем реализовывать эти деструктивные мысли по поводу того, что все остальные здесь чужие, мы развалим страну. И главным пострадавшим будет русский народ. А от його пропагандисти починають розговдувати човен. Мовляв, треба щось робити з мігрантами. І навіть вимагають від Кремля рішучих дій. І для Путіна ця проблема зараз посилюється конкуруючими пріоритетами його війни в Україні. Это бесконтрольная раздача гражданства. Например, в Америке, в Европе, да, там огромное количество мигрантов, но гражданство там получить очень сложно. Гражданство Штатов или Великобритании, так сказать, или Германии. Гражданство получить очень сложно. У нас же, на самом деле, с 90-х годов паспорта эти раздают за взятки, паспорта эти раздают массово. И таким образом, как бы люди уже не мигранты, но на самом деле, как бы, они стали еще большей проблемой, потому что пока они мигранты, они в ваших руках. Вы можете их взять, там, выслать. Там, просто депортировать, да. А как только они получили паспорт, они становятся политической силой. А еще они стают гарматными. Давайте називати речі своїми іменами. І, звісно, окупантами. Бо після початку повномасштабного вторгнення російська влада завозить на окуповані території робітників з Центральної Азії, змінюючи демографічний склад населення. Проте після теракту у Москві ФСБ розпочала перевірку громадян Таджикистану, що може призвести до напруження ситуації і на окупованих територіях. Та й на Росії, скажу я вам, таджики вже бояться виходити на вулицю. І не просто так. Ось, подивіться. Ой, сиди,
Ось так от пасажири автобуса у Зеленограді пристали до мігранта незрозумілої національності, назвавши його ігіловцем та звинувативши у теракті у Крокусі. У результаті сталася кривава бійка, як люблять на болотах, і так далі. І таких випадків на болотах лише за цей тиждень десятки. І нападам та агресії з боку росіян піддаються мігранти, які працюють у сфері обслуговування та водіями громадського транспорту. А ще будують, прибирають, укладають асфальт і багато чого ще в цій недокраїні. Як думаєте, ось такого посилення міграційної політики добивалася пропаганда? Напишіть у коментарях. Тим часом самі росіяни не те, що об'єднуватися не збираються, а навпаки, готові один одного вбивати. Тож не просто так з'явилися ось такі заяви. А якщо ми живемо, знаєте, як шваль, як дрянь, коли ми п'ємо, коли ми не ходимо в храми, нічого не робимо, ми отримуємо те, що ми заслужуємо. Це жорсткі речі. От у нас Златоуст наших днів, Андрій Ткачов, протоїрей, він просто кричить: люди, опомнітесь. А ми в суботу, воскресенье 5 чоловік в храмі. А у нас кровь льется, у нас война идет. И это реальная война за жизнь вот твоих детей, наших детей. Далі ще цікавіше, бо від заяв «у нас все за планом і потер нет» та лютих погроз у своїх студіях на початку тижня, вже під кінець тижня, тобто сьогодні, росіяни, наче у воду опущені, почали розмірковувати. А що далі? Ой, а що сталося? То, что происходит сейчас, да, я 22 марта, это никогда мы не забудем, да, и я уверен, что воздастся всем виновным. Но нельзя забывать, что каждый день под обстрелом не только Донецк, Луганск, Севастополь, Курск, Белгород, каждый день, Господи, каждый день. Сегодня в Чеховском районе нашли. Что делать, чтобы прекратить удары по Белгороду, по Севастополю? Що робити? Путіна вперед ногами з Кремля виносити і вимолювати пощади, бо прощення вам, росіяни, ніколи не буде. Як і брехливим пропагандистам. До речі, от хто-хто, а Скабєєва і на цьому тижні продовжила плясати під методичку Кремля, відпрацьовуючи свої криваві рублі. У неї все стабільно і успішний успіх просто скрізь, на всіх ділянках. З октября прошлого года Росія зайняла 505 квадратних кілометрів. Как считают США, территории Украины. Ну, то есть Украина наступала, а территорию заняла наша страна. Ну, логично. На Артемовском направлении подразделения армии России занимают и сейчас центральную часть Богдановки. Силы противника остаются только на юге этого населенного пункта. На Авдеевском участке наши бойцы атакуют позиции противника на южной окраине Семеновки со стороны Орловки. На Запорожском фронте ВСУ перебрасывают свежие силы на рубеж Работино-Вербовое, чтобы удержать фронт. Украинское командование пытается выиграть время, чтобы успеть укрепить оборонительные рубежи в Орехово, на Угледарском направлении, бои в центре Новомихайловки. Под контроль армии России перешли здания Дворца культуры и школы в центре этого небольшого села. Та что нам до них? Чергове пробили дно. І, знаєте, нехай хоч роздирають там один одного та скиглять від тотального зубожіння нам своє робити. А це означає підтримувати сили оборони. Щоб росіянська нечисть нарешті зникла з нашої землі. Тому працюємо, донатимо і наближаємо перемогу. І, звісно, нагадую, підписуйтеся на проєкт «Знапостукали» на Ютубі, тисніть на дзвіночок та коментуйте відео, щоб якомога більше людей бачили, що Росія – це територія всеосяжного рабства, якою керують терористи. І не забувайте, з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось!